Ментальна арифметика – це унікальна японська методика, за допомогою якої дітки вчаться рахувати багатозначні числа в уяві, просто рухаючи пальчиками. І найперше вони вчаться це робити на спеціальній рахівничці, яка називається абакус. А потім вони так натреновують свій мозок, що просто бачать її перед собою і рахують в умі. Можливо, ви помічали людей, які кажуть, з понеділка я почну займатися спортом, більше пити води, не їсти солодкого, і їх вистачає десь приблизно там на кілька днів або до кінця тижня вони це роблять. Тому ми велику увагу приділяємо тому, щоб діти вірили в себе, вірили в свої сили, не відступали. Також ми велику увагу приділяємо тому, щоб донести діткам, що вони не змагаються один з одним. Вони не мають перемогти стати кращим над кимось. Сама важка робота – це робота над собою і перемога себе. Ми займаємося з дітками один раз на тиждень, і наш курс триває 9 місяців. Це не такий великий період, тобто не треба 5-7 років працювати, а вже через 9 місяців дітки зможуть показати свої знання на нашій регіональній олімпіаді, буде проходити в нашому містечку, і тоді найкращі з них. Вони мають можливість поїхати на олімпіаду в Київ і змагатися з дітками з усієї України. І найдовгоочікуваніше, що ті, хто перемагають в Києві, вони разом зі своїми мамами летять на міжнародну олімпіаду. Вони, як правило, відбуваються в Дубаї, в Чехії, в Туреччині. Один з моментів мотивації наших діток – це Індіго долари. Після того, як вони виконали домашнє завдання, вони на уроці отримують по 3 Індіго долари, накопичують їх і потім можуть обміняти на цінні подарунки. Діткам дуже подобається, вони з радістю збирають. І це такий маленький момент фінансової грамотності, якому ми вчимо їх. Наші заняття проходять для діток від 5 до 14 років, і ось це саме такий золотий вік, коли формується в діток пластичність їхнього мозку дуже потужна. Тобто вони можуть запам'ятати великі обсяги інформації і його саме натренувати. Після 14 років, на жаль, це вже зробити складніше, і так само дітки часто бувають залежні, на жаль, від гаджетів, і відірвати їх від цього буває складно. Але ми мотивуємо їх різними моментами, щоб все-таки повернути трішки до реальності і навчити чомусь більшому, чомусь кращому і те, що їм пригодиться в майбутньому. За 9 місяців вони досягають таких потужних результатів, що наших діток запрошують на різні телепередачі, круче всіх, дивовижні люди, вони беруть участь. Також у нас дітки з 5 років приходять, вони рахують в межах 5, але вже коли вони закінчують перший рівень, їм просто додавати та віднімати в межах 99. Також перший урок в нашій школі, він є безкоштовний. Ви можете приходити разом з вашою дитинкою, подивитися, чи підходить навчання, чи зацікавлена дитина. І взагалі самому спробувати хоча б, що таке ментальна арифметика. Тому що насправді ця методика вже дуже популярна у світі і варто з нею познайомитися.